події 9 травня у Дніпрі, в Києві. Ми вважаємо, що має бути дана адекватна оцінка і наполягаємо на тому, аби у порядок денний потрапив законопроект нашого колеги Антона Геращенка про заборону георгіївської стрічки в Україні. Законопроект передбачає адмінштраф за носіння георгіївської стрічки, там немає кримінальної відповідальності, але тим не менш, з нашої точки зору, символ, з яким вбивають сьогодні українців, не має бути дозволений для такого активної популяризації. Мова не може йти, звісно, про ветеранів Великої Вітчизняної війни, там про ордени чи медалі, де є ці кольори. Але мова йде про саму георгіївську стрічку, яка використовується сьогодні в районах Ордло, на жаль, там, де тривають бойові дії.